Саме головне, що воно своє, вирощене власними руками. Ти його виростив, ти його бачиш, ти його їсиш, ти ним милуєшся. І душу віддаєш. А я життя все віддав для цього. І далі його віддаю, скільки буду жити. Петро Вичавка з Ленківців Шепетівського району – садівник з понад 30-річним стажем. Має аграрну освіту та, головне, каже, бажання працювати з рослинами. Душа лежала і лежить по сьогоднішній день. До найкращого, до найлучшого, щоб люди не купляли заморське, а мали, подивіться, ці врожаї, щоб мали своє, насолоджувалися оцими золотими ягодами, золотими плодами, які наша матінка земля дає кожному. Тільки не треба лінуватись, от і все. Петро Вичавка розповів, на 85% вирощує квіти, плодові кущі та дерева різних селекцій. Не лугує нічого, все заложено. Все заложено, як не шкілка, питомник, будемо казати по-народному, то плодове. Його треба це все ж сформувати, тобто дати доступ сонечка, те хоче і це хоче. Його треба все згідно орієнтації сонячної прокумекати, продумати, сформувати, обрізати, направити. Сама історія тут. Ідуть персики, помідори і ще й щепи поміж ними. Рахунок плодових дерев, каже Петро Вичавка, йде на тисячі. Старшому з них – 38 років. Він займав площу в діаметрі більше 10 метрів абрикоса. Залишилося в живих тільки, бачите, одна гілка і друга. І подивіться на сьогоднішній день, як він ще радує, який врожай. В років 10 назад я з однієї деревини наривав 22 півторачних відрі абрикосів. Петро Вичавка говорить, любить експериментувати з сортами. Показує персика, якого саме вивів. Він витримує морози до 40 градусів і не потребує спеціального догляду. В любій зоні посадили і забулися. І дозріває аж кінець вересня, початок жовтня. Тобто вже немає в саду ніяких персиків, вже всі забулись. А цього підходите і смакуєте. Отаким конвеєром в саду зроблено все. Від ультрараннього до самого-самого пізнього. Першими в саду, каже Петро Вичавка, роять ягоди. Серед лідерів – жимолость. Кінець травня місяця, і вже діти, онуки і сам смакуємо найкращими ягодами. Ягоди до 5 сантиметрів. Це вже остаточок малесенький. А це квітує ожина, саме бджілки працюють. Бачите, як запилюють? Ловлять кожну минутку сонячного погожого дня. Плоди, розповів Петро Вичавка, вирощує для родини. Всі ходимо, їмо прямо з дерева, під деревом, тобто не напічкано нічим. Не відмовляє господар людям, які хочуть придбати продукцію. З'їла ягоди, попробувала, каже, ріж мені цей. А так я ніде ж не їжу, я не маю змоги десь вийти за ворота. Щоденна, буденна тут. Абрикоси та дюки, гібрид черешні і вишні, каже Петро Вичавка, вродили гарно. Чекає і на високий врожай від виноградників. Признак показує того, що грона внушаючі, так чи ні? І процес запилення пройшов, тобто завізді вже сформовані. А ці тільки починаються засвітати. Коли він цвіте і ви стоїте, то така аура, що одаре станьте ще сюди, ще деякий ще цвіте. Тобто ніякі тут духи, ні французькі, ніякі не можна зрівняти. Оце є духовне життя, природа. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.